Я до одного підходив там до танка, питав: хлопці, ну чого ви сюди приїхали, що? Одні мені казали: Бендер. Я говорю: ви бачите тут, хто такі Бендери? Я говорю: я тут вже п'ятий десяток живу, говорю, хоч покажіть, щоб я знав це. Так, житель Херсона Вадим Павловський, який пережив окупацію росіян, розповідає про її початок. Тоді чоловік з дружиною залишилися без роботи. Вони жили на заощадження. Вадиму в перші дні окупації вдалося поспілкуватися з кількома російськими військовими. За його словами, за такі питання чоловікові погрожували. Вадим Павловський каже, окупанти спочатку ніби пробували налагоджувати дружні стосунки з місцевими. Ну, концовка, видать, у них не хватило дружеских отношений, начали, ну, как бы сказать, у них, кто не с ними, тот и против них, и можно вплоть до расстрела на улице, без суда и следствия. Так на вулиці росіяни схопили й самого Вадима Павловського. Чоловік розповідає про 4 дні полону та катування у підвалі. Б'ють. Ну, це хорошо, якщо руками б'ють. У них є така питка, дзвонок, дзвон нашому Зеленському. Це вони на половині органи прив'язують. Плюс, ну, провод, а вже остальне до тіла тобі. Звинувачень, каже Вадим Павловський, йому не висували, тільки допитували. Чому ти тут? За кого ти тут? Або як ти відносишся до Гітлера? Ну, води давали, і вечором, може, хто, коли вони там ужинали, ну, як собакам кинуть, там, полбулки хліба на всіх, там, і банку кілька. Туалет-відро. Да, люди там дуже сильно страдають, особливо, коли попадаються к ним туди. Схоже, трапилося і з другом Вадима. Чоловік згадує, товариша викрали та побили до напівсмерті. Хотіли звинуватити, да, що він координатор. Царство небесне, я так скажу, моєму другу. Ну, у нього тіло, от лицо було чорного цвіту, от як от на мені ще штани. За словами Вадима Павловського, окупанти примушують віддавати дітей у їхні школи. Сказали ще батькам, якщо не будете давати дітей в школу, наші російські школи, вони перший раз там пишуть письмо, коротше, другий раз пишуть письмо, і дітей забирають в інтернат. Да, лишают их родительских прав, а детей забирают в интернат. Вот так вот они делают. Вот такий це русский мир. Вадим Павловський каже, російські військові замінували поля та забирають продукти у жителів сіл. Приходять, якщо бачать корову, то все, у вас є молоко, ну і починають наглядь. Забирають, вони не купили, вони забирають. В кого б свині, поросята, це зразу вони забирають на пропитання. За словами Вадима, росіяни перевіряють телефони та забирають незадоволених окупацією жителів. Живе у мене приятель, так же само, як от я говорю, у них кілька тюрем от по Херсону. У нього 9-этажний дом возле это. Ночі невозможно спати. Так, говорить, жінки кричать ужасно. Вадим Павловський разом із дружиною пробув в окупованому росіянами Херсоні понад 6 місяців. Виїхати їм допомогла мати Вадима Ніна Павловська. Жінка кількома місяцями раніше теж виїхала з окупації у село на Хмельниччині, звідки родом. Тут зібрала гроші рідним на переїзд. Мені допомагали і родичі, і друзі. Ми зібрали сину на дорогу, так сказати. Тому що в нього відкрилася язва желудка, лічення ніякого не було і не було грошей. Як розповідає Вадим Павловський, жителі Херсона чекають визволення з російської окупації. У мене багато приятелів залишилось, сім'ї там живуть, вони чекають, дуже чекають, і вони вірять, що Херсон освободять і це Україна. Вірять. Я ж кажу, там люди не боялись, вони вийшли на танки, без нічого. За Херсоном, як каже Вадим Павловський, він вірить у звільнення всіх окупованих росіянами українських міст та сіл. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.